Була я вчора на презентації книги Михайла Рушка «Пастка», і там говорили про те, що одним із хобі Михайла Рушка є йога, якраз про яку ми дивилися щойно сюжет, так що, думаю, поділюся з глядачами. Можливо, вам теж захочеться, як Михайло Рушко, займатися йогою, а можливо, екоактивізмом. І, власне, гості, які вже прийшли до нас у студії, власне, цим і займаються. Доброго ранку вам! У нас у студії Ірина Щока, організаторка заходу «Ужгрінфест 2020» та Валерія Попович, екоактивістка. Доброго ранку! Доброго ранку, дівчата! «Ужгрінфест», давайте від самого початку почнемо, тому що, можливо, не всі глядачі слідкують за подіями в соціальних мережах. Що це за подія, на який день вона планується, яким чином вона взагалі з'явилася, взагалі стала реальною, да, для того, щоб реалізуватися? Кілька місяців тому ми вже зустрічалися в цій студії і розказували про те, як ми їздили з групою ужгородців юних в Австрію на молодіжну зелену конференцію. І коли ми повернулися, ми довго думали, що нам потрібно оті знання, які ми там здобули, ті практичні навички, якось реалізувати в Україні, і почнемо ми з нашого рідного міста, з міста Ужгород. Тому що дійсно дуже багато з нами активної молоді поїхало, і от Валерія – одна з учасниць і Ужгрінфесту, і молодіжної зеленої конференції. Після того ми вирішили написати проєкт, подати його на програму «Активні громадяни». І ця програма реалізовується або за допомогою Британської ради та Ужгородської міськради та молодіжної платформи. Супер. А що ж буде відбуватися на самій події, яка відбудеться 29 березня, так, у парку Підзамковий? Що саме хочете реалізувати на цій події? Значить, як ви сказали, 29 березня відбудеться перший Ужгрінфест, і це захід. Його особливістю є те, що співорганізаторами є не тільки дорослі громадські організації, які працюють в екологічному напрямку та в сталому розвитку, а також молодь міста Ужгорода. І, наприклад, ті заходи, які вони проходили на молодіжній зеленій конференції, вони також будуть реалізовувати за нашою допомогою невеликою в Ужгороді. Зокрема, це буде захід «Поважай дерево», тобто ми будемо вчити, як можна поважати дерева, як дізнатися про них більше і яку важливу функцію вони несуть. Крім того, як більшість наших учасників сказали, що діти не готові подорожувати, молодь не готова подорожувати, тому що просто не знає, як підготуватися до цієї подорожі. Тому у нас буде такий майстер-клас, як збирати наплічник і як залишити по собі найменший вплив на природі. Ой, це надзвичайно важливо для нашого регіону, так? Тому що туристичні родзинки ми зразу бачимо за кількістю швидше сміття, ніж якихось вказівників. Так? Спочатку ми починаємо бачити доріжку зі сміття, а далі вже вказівники назву самого місця. Соромно, дуже соромно буває в такі хвилини, і дуже шкода наші гори Карпати, які так люб'язно приймають усі гости. Ну, а гості інколи не дуже люб'язно ставляться до них навзаєм. Я би хотіла, от ви згадали учасників, хотіла уточнити для глядачів, хто може стати учасниками Ужгрінфесту, який вік передбачений учасників, так? Ми запрошуємо до участі у нашому фесті молодь міста Ужгорода від 14 до 18 років. Зараз якраз проходить у нас анкетування, і кожен бажаючий може зареєструватися. Інформація доступна і в соціальних мережах, і от такі плакати незабаром з'являться по Ужгороду. Ще цікавим є те, що наші, знову ж таки, молоді учасники розповсюджують цю інформацію серед своїх друзів, знайомих. Уже у нас є дуже активні вчителі, які навіть під час карантину слідкують за новинами екоосвіти, і є бажаючі навіть цілим класом прийти. Валерія, розкажи, як тобі дійсно вдається заохотити молодь і взагалі звернути їхню увагу на питання екології? Адже молоді люди, вони такі, ну, трохи легковажні, я згадую себе, мене абсолютно не цікавила ніяка екологія, я хотіла побільше якихось модних речей, блиски для губ, якими могла користуватися декілька днів, а пізніше викидати. Як ти стараєшся до своїх однолітків донести ту інформацію, що важливо все-таки зберігати нашу планету в чистоті? Насправді екологічні проблеми – це зараз тренд,
тому що, якщо ви знаєте, Грета Тунберг, вона екоактивістка, вона про це, про цю проблему кричить, вона про неї говорить всім людям. І от мої однолітки завжди цікавилися, чим я займаюся останні 4 місяці, тому що у жовтні у нас була конференція в Австрії, я їздила. Вони мене питали, де я була, чим я там займалася. Ага, Валерія взяла їх такою інтригою. Так, і зараз от Ужгренфест – це мій рід занять протягом 3 місяців. І вони мене питають, що я роблю, що це буде відбуватися. І їм це досить цікаво, і я думаю, що вони завітають до нас. Це цікаво, дійсно, які от ви плануєте, так? Який підхід ви шукаєте для того, щоб знайти підхід все-таки до цих молодих людей? Як ви думаєте, чим можна на них вплинути? Бо я розумію, ви організовуєте свято, все, але все-таки як можна зацікавити, так, залучити молодих людей, щоб от приходьте до нас, та тут буде класно. Ну для них важливо провести гарний час, для них важливо не напружуватися. Так. Угу. Вони хочуть просто прийти, поспілкуватися у неформальній обстановці, але ми хочемо ще попри це їм закласти в голову інформацію, яку ми хочемо донести до них, щоб в цій неформальній обстановці була розмова саме про екоактивізм, про якісь екологічні проблеми та їх вирішення. Я би хотіла додати ще дві речі. Ну, по-перше, Валерія сама займається сортуванням сміття, вона заохочує до цього і друзів, і знайомих, тобто вона розказує, яка шкода. Вона, прогулюючись своєю собакою, збирає сміття, приносить його і додому, і потім вже сортує. Своїм прикладом. Так, так. Тобто, до речі, завтра на нашому сайті буде стаття детальна про Валерію. І друге, що Валерія є співорганізатором, ну, по-перше, вона допомагає мені як організатору займатися всіма заходами нашого фесту. Крім того, Валерія ще співорганізовує сталу гостину. Це теж один з заходів, і я думаю, що багато молоді зацікавляться цим заходом. Його мета – це показати, які у нас є виробники продукції, різних продуктів, меди, джеми, хліб, соки, зустрітися з ними, познайомитися, дізнатися, яку користь ці продукти несуть, і просто полосувати смаколиком. І ще один такий момент, який може заохотити молодь прийти, це те, що ми плануємо подарувати нашим учасникам екопризи, які, по-перше, будуть дуже цікаво, так, починає бути. Цікавими. Зараз дуже у нас, ми тільки доходимо на зустрічах до цього пункту, які призи будуть, все. Більше ніяких питань не виникає. І крім того, що ці призи дійсно цікаві і корисні, і вони будуть спонукати до того, що будуть розвиватися екологічні звички у дітей, і вони в подальшому зможуть. Чи плануються схожі заходи, але для людей інших вікових категорій? Наприклад, для дітей трошки молодше, за 14 років. Чи навпаки, для старшого покоління. Так інколи дідусі і бабусі не розуміють, ну що ти носишся з тими кульками? Та викинь та і все, та ріка забере. Тому що я думаю, що якраз от старшому поколінню треба дуже гарно пояснювати, чому важливо ось цей кульочок не просто викинути в смітник, а знайти для нього спосіб утилізації. Чи плануєте таку просвітницьку місію робити і для інших вікових верств? Звичайно, ми відкриті для всіх, і це ця подія буде проходити, ми починаємо з дитячої залізниці, переходимо в парк Підзамковий, вона буде відкритою для всіх відвідувачів. Тобто ті самі дідусі, бабусі зможуть приєднатися і подивитися, почути. Крім того, дуже гарний зараз підхід – те, що через молодь вони змінюють ставлення, змінюють думки і старшого покоління. Тобто своїм прикладом показують своїм рідним, навіть вчителям інколи, те, як потрібно ставитися до природи і змінювати звички. Ви знаєте, хочеться підвести до одного з ваших постів у Фейсбуці, але таким чином. Якось у місті проходив теж зелений такий фест, де роздавали листівки за те, щоб берегти екологію і так далі. І листівочки були прикріплені до пластикових трубочок.
І мене це так зачепило, і тоді подумала, ну не все придумали організатори, і так себе уразили цим, мабуть, що ну прогадали. І ви написали, ви якраз про гостину згадали в одному з своїх постів, що шукаєте екологічний кейтеринг. Тобто під час організації свята продумовуються навіть такі деталі, я так розумію, ви шукаєте людей, можливо, я не знаю, чи ви знайшли, але вже хтось відгукнеться зараз, що дійсно можуть організувати. До речі, ми такі ще... речі. Чи є це реальним у нас в області? Так, ми будемо пробувати. Ви будете першими. Ми будемо пробувати першими, тому що це все-таки некомерційний захід. Тобто, якщо підприємці і відгукуються, то вони все-таки шукають поки що заробітку. Є активні громадяни, які трошки дотичні до місцевих виробників. Ну, ми в процесі переговорів, і ви згадали про пластикові трубочки, і ми дійсно намагаємося зробити цей фестиваль якомога екологічнішим, і навіть ми вже знайшли постачальників посуду з кукурузного крохмалю, і ведемо з ними переговори. Чудово. На жаль, в Ужгороді немає такого, то ми будемо їх замовляти, але в Києві є магазин, тобто це виробництво відбувається в Україні. Отже, виграють від цього усі, а виграш – це наша чиста планета, яка більше, думаю, тішитиме нас своєю красою, ніж звістками про те, що через погіршену екологію зник той чи інший вид тваринки, рослини чи птахи. Отож, давайте разом попрацюємо над цією справою, тому що є над чим працювати. Назбирували сміття, а тепер давайте думати, що ж з ним робити і як його у найменш шкідливий спосіб для нашої планети позбутися. Позбутися, утилізувати або просто не нести додому. Це мій улюблений такий лозунг, я би сказала. І на цьому будемо дякувати гостям. Долучайтеся до Ужгінфесту, долучайте своїх дітей, адже там буде, мабуть, дуже-дуже цікаво. Ну, призи, принаймні, такі дуже гарні. Я вже очікую, будемо слідкувати за тим, що ж там Ірина з Валерією приготували. В студії в нас була Ірина Щоко, організаторка Ужгінфесту і співорганізаторка Валерія Попович, яка є екоактивісткою. Чекаємо статтю з Валерією, як і обіцялося. Гарно, дякуємо, що прийшли в студію. Дякуємо вам.